Рівно сотка. Знімаєте, так? Якщо я так переколу, вони ж не перегнуться, ні? Ні. Хоча, можливо, тут можна їх і розкласти. Не віщо, щоб вони перегнули. Все рівно, ми не будемо користуватися і підставники. Ні, мені склади. Склади, щоб вони були в такого конвейер. Так, як ти ще одно складав. Повернути назад? Да. Для чого? Тому що я буду класти в коробку картонну, і вони мають бути всі окремо, а не всі разом. Ось так? Так. Да. Раз, другий так само, два. Чекай, ще не всі раз тут розібрали. Ну, то розказуй зразу. Докладаю по 100 штук на фірму Bulmos, менеджером якою ми являємося, яка виробляє та надає унікальні послуги по розповсюдженню своїх товарів по території України поки що. Завдяки нам, в тому числі, і нам дає цю унікальну можливість працювати. Галантерею, мисливське спорядження, спорядження для силовиків, зоамуніцію і такого типу товари. З тканини з шкіри, два види. То ми поставляємо, значить, за власний, значить, власні фінансові можливості замовили ці упаковки для того, щоб забезпечити. Оскільки ми не займаємося оптом, займаємося одиничними замовленнями, забезпечити розповсюдження цих унікальних товарів по території нашої славної країни. Для людей, які бажають їх придбати, отримати і так далі. Оскільки нова почта, ну, трішечки псується, не хоче видавати свої кульки, то ми використовуємо, значить, ну, порядок свій логотип просто на них наносити. Так, підраховую рівно по 100 штук. 0,5, 1, 1,5. Так. Що саме цікаво? 0,5 оці я взяв на так, ну так, як, на око, 99 у мене поки. Цікаво, да? Соточка. Так само, так? Угу. Ну, щоб я такий, отак їх і поклав в цей. Так, я думаю, що тут так, а ось це буде на оці, так? Угу. Так, оці повернемо туди. Угу. Так, а це вже 1,5 кг. Ну, то це видно, що це вже система, так? Майже рівно 20 взяв, так? Оце, вже, оце 20. А здається, нібито вже всі 80, так? Ось побачимо. Ну, цих, я думаю, що 50 хватить. Достатньо? 51. Ну, то 100, значить. Значить, 50. Я зрозумів, ви не хочете рахувати, і я теж. Ну, і отуди теж. Так само, так? Та й все, да. Хватить цих 50. В основному 0,5-1 йдуть. Угу. Ці, то дуже рідко, але мають бути часто. Ну, отак.